Усім доброго ранку, з вами я, Вікторія, рубрика «Слово дня», передача «Файний ранок». Надіємося, що він у вас є такий файний, позитивний. І ми з вами вчимо англійську. Сьогодні дієслово це «live» – «жити». І так, перший вираз – «live a common life» – «жити звичним життям». I never wanted to have a luxury lifestyle. I always wanted to live a common life. Я ніколи не хотіла жити в надмірній розкоші. Я завжди хотіла для себе звичайного, традиційного життя. Ну, я гадаю, що ви знаєте завжди якусь таку пару, яка живе кіт і кіт з собакою, так? Тобто ніяк не можуть помиритися. Як це правильно сказати англійською? Можна сказати так: live a cat and dog life. Жити як кіт з собакою. До прикладу, my neighbors have been married for 30 years, but they still live a cat and dog life. Мої сусіди одружені вже 30 років, але досі живуть як кіт з собакою. Третій вираз – live off somebody, що означає жити за чужий рахунок. When she got married, she stopped working and lived off her husband's money. Коли вона одружилася, вона перестала працювати і почала жити за рахунок чоловіка. Вираз 4 – live a cover – жити закритим життям. They never post any pictures on the internet, on Instagram or Facebook. They live a cover life. Вони ніколи не пустять жодних фотографій в соцмережах. Вони живуть дуже закритим життям. І останній вираз, мій улюблений в цьому списку. Live a large life. Жити на широку ногу. До прикладу, she never saved money too much. She traveled a lot. I suppose that she lived a large life. Вона ніколи особливо не економила гроші, хіба на подорожі. Я можу сказати, що вона жила на широку ногу. Отож, бажаю усім заробляти достатньо грошей, аби live a large life, жити на широку ногу, і travel a lot, і подорожувати багато, and learn English, і вчити англійську, and drink good coffee, і пити добру каву. Гарного і позитивного усім ранку!